кошти для наших захисників збирали і діти у Дніпрі. Для цього влаштували ярмарок хендмейд-виробів. Заради спільної мети об'єдналися десятки хлопців та дівчат. Зібрані гроші з продажу вирішили відправити на потреби армії. Що продавали та скільки вторгували – у нашому наступному сюжеті. Кукли-мотанки в нас є, в нас є такі невеличкі, як начебто брошечки, в нас є ось такі дуже гарні авторські чехольчики, мішечки, в нас є дуже такі смачненькі, солоденькі, солодощі льодяники, ось такі підставочки під гарячі напої. А ще ялинкові іграшки, аксесуари, сувеніри та обереги. І усе зроблено руками маленьких українців. Їхні вироби презентували на тематичній ярмарці. Однак хендмейд-витвори можна було не лише роздивитися, а ще й придбати. Ось така лялька коштує 10 гривень, потім іде товар трішки дорожчий. Ось, наприклад, оберег українського роду, він коштує 400 гривень. Це найдорожчий товар, що є на нашому прилавку. Не змогла пройти повз такого розмаїття і пані Марина. Від прилавку вже відходить не з порожніми руками. Сьогодні я придбала дуже чудову ляльку ручної роботи. Це лялька Наталка. Вона така гарна, в неї чудові русняві коси, гарне намисто, чудовий поясочок, спідничка. Ну, все як в українському стилі потрібно. Заради спільної мети об'єдналися десятки дніпрян, як дітей, так і дорослих. Усі як один прагнуть скорішої перемоги. Відтак гроші, зароблені з продажу виробів, відправлять на потреби армії. Ми збираємо кошти на медикаменти для Збройних сил України. Ми дуже раді, що в нас є можливість сьогодні виступати, збирати кошти. Саме головне, що дітки отримують позитивні емоції від цього заходу в такий складний час. Крім ярмарку, влаштували перший за довгий час концерт за участю маленьких дніпрян. На ньому були зібрані кращі номери, значна частина з яких присвячена захисникам. Ці діти, які зараз в умовах війни живуть, вони абсолютно свідомі, вони сильні, вони виготовляють обереги для наших захисників, вони присвячують свої творчі номери нашим захисникам. Знаєте, діти дуже сильно сумують за заходами, за концертами, за часом, коли ти готуєшся, коли переодягаєшся, коли виходиш в святковому вбранні. Загалом за час ярмарку спільними зусиллями вдалося зібрати майже 10 тисяч гривень. Їх передадуть на допомогу нашим захисникам. Дар'я Пшенична, Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий».